Бюджет Коломиї на 2010 рік поки не прийнятий. Причина одна, але доволі суттєва. Немає бюджету України. Нагадаємо, згідно із чинним законодавством, місцеву казну можна затвердити лише після того, як закон України про державний бюджет буде надруковано на сторінках засобів масової інформації. Сьогодні ж народним депутатам не до цього. Одні святкують перемогу на виборах президента, інші думають йти в опозицію чи до суду. До яких проблем може призвести це замкнене коло, нам розповів коломийський міський голова Юрій Овчаренко. Від неприйнятого державного бюджету потерпають місцеві ради, адже за таких умов фінансування проводиться по 1/12, тобто цьогорічне матеріальне забезпечення певних установ безпосередньо пов'язане з бюджетом 2009. На 2009 рік був прийнятий бюджет, наприклад, 36 мільйонів. Якщо поділити на 12, це 3 мільйона на кожен місяць 2010 року, поки не буде прийнятий новий бюджет на 10 рік, ми будемо фінансуватися по видаткам, не більше. На цих 3 мільйони ми можемо тільки і розраховувати. Це означає, що далеко не всі необхідні статті бюджету отримають фінансування. Насамперед, це стосується капітальних видатків, зазначає міський голова, а також близько 20 програм, деякі з них надзвичайно важливі для життєдіяльності Коломиї. По цим програмам ми не можемо фінансувати такі необхідні програми, як взаємодія з правоохоронними органами. Ми щомісяця їм би повинні давати якусь суму. Ми не можемо фінансувати, наприклад, такі важливі мероприємства, як надання фінансової допомоги Червоному Хресту, чорнобильцям, афганцям і так далі. Ми не можемо фінансувати з бюджету розвитку також ті заходи, які ми би могли запланувати вже на 10-й рік. Навіть якщо б у нас була зареєстрована заборгованість за 9-й рік, ми, не прийнявши бюджет на 2010 рік, не маємо права також фінансувати. В першу чергу доводиться думати про енергоносії та заробітну плату, вважає міський голова Юрій Овчаренко. Тепер частково допомогли дотації, але фактично проблему це не вирішує. На тепло і газ місто Коломия у 2009 році мало приблизно 3,5 мільйона гривень. Тобто, розділивши на 12, ми будемо мати більше 800 тисяч. А потреба за січень, лютий, березень, тобто за цей опалювальний сезон, помноживши на 3, ми будемо мати по 1/12 2,5 мільйона, а потреба в коштах у нас буде у 2 рази більше. Тобто, ми не дофінансуємо нашу теплоенергетику. В тому році, в кінці 2009 року, ми отримали дотацію на зарплату і на енергоносії в розмірі 3 мільйони 365 тисяч, з них якраз 1 450 000 у нас пішов на енергоносії. Тобто в цьому році вони вже не враховані, бо дотація не враховується, яка дається вже після затвердження минулого бюджету. Ціни на усе зростають шаленими темпами, а тут ще й немає можливості профінансувати необхідні заходи, навіть уже проведені. Нагальних проблем купа, біда одна, грошей нема. Ми по благоустрою, той мізер, який ми прийняли на 2009 рік, я ще раз наголошую, мізер порівняно з тим, що потрібно на благоустрій міста і на капітальні видатки, наприклад, на дахи, на всі міроприємства, які потрібно проводити по капітальним видаткам на наше житло. Ми також їх проводимо по 1/12. А в 10-му році, я переконаний, що потрібно в 3 рази більше приймати бюджет на благоустрій міста. В тому році ми просто не змогли за браком коштів на бюджет 2009 року. Надіємося, що в цьому році буде краще. Чим далі в ліс, тим більше дров. Чим пізніше буде відтягнуто прийняття закону України про бюджет 2010, тим більше проблем виникне. Звісно, і наслідки можуть бути важчими. На перший квартал у нас є прийнятий тимчасовий бюджетний розпис. Ото, що я сказав, на кожен місяць 12-та частина від минулого бюджету, тобто від бюджету 2009 року. Ділиться 36 мільйонів на 12 частин, 3 мільйони. А можливо, нам в цьому році треба не 3, а 4. А я вже назву приклад. Нам тільки на зарплату треба 3 мільйони 800 до 4 мільйонів. Нам потрібно на енергоносії біля 1,5 мільйона, це вже є 4,5 мільйона. А ми, якщо
маємо бюджет 3 мільйони плюс дотація, все одно нам не вистачає на ці всі затрати, на ці всі видатки, які потрібно на місяць. Відповідно, не прийнявши бюджет з місяця в місяць, от ми будемо мати цю 1/12, яка буде негативно впливати на бюджет міста. Надіємося, що цей тимчасовий бюджетний розпис, який прийнятий зараз, буде тимчасовим насправді на хоча б на перший квартал. На другий квартал, надіємося, що вже буде бюджет прийнятий, в тому числі і міста Коломи. У даному випадку у керівництва міста, як то кажуть, руки зв'язані. Навіть при найбільшому бажанні вплинути на найвищу державну владу не може ніхто. Та й наразі передбачити нереально, яким буде бюджет 2010 і коли його приймуть народні депутати.